дуже підступно він передачу робив на Влада. Червону картку виписує Юрій Вакс Дмитру Чигиринському. Зрозуміло, що це не історія, а-ля Гармаш і матч Динамо-Шахтар. Проте дуже суворе покарання від арбітра. Якщо чесно, то не розраховував я на те, що арбітр прийме таке рішення. Проте те, що грав Чигиринський грубо, напевно, ніхто не буде спростовувати цю історію про те, що дуже грубо зіграв екс-гравець Барселони, екс-одноклубник Месі. А, от за що. Друзі, я був неправий. Тут Чигиринський, я думаю, що КДК серйозно подумав.